Вітаміну Д в Україні. Це результати наших епідеміологічних досліджень, які виконані в період з 2012 по 2019 рік. І діяльність нашого відділення ЕВІДАС. А де професор Кудовський? Професор Кудовський. Україна розміщена в центральній частині Європи. Вона є другою за розмірами державою в Європі. Клімат у нас помірно континентальний і найнижча сонячна радіація спостерігається від листопада по лютий місяць. У зв'язку з цим цей період є критичним в плані дефіциту недостатності вітаміну Д. Так як в Україні питаннями вивчення дефіциту недостатності займається наше відділення Європейської асоціації, то я покажу, як ми створили це відділення і його діяльність. Була міжнародна конференція у Варшаві «Вітамін Д. Мінімум, максимум, оптимум» в жовтні 2013 року. На цій конференції ми познайомилися ближче з професором Коліком, з професором Плудовським, професором Колік і професором Порознюк, професором Руденко. І фактично через рік в Львові створили на міжнародній конференції захворювання суглобів, кісток і вік, створили своє відділення цієї асоціації. Це асоціація, організація неприватна, організація, яка об'єднує вчених, лікарів, спеціалістів, які займаються вивченням дефіциту та недостатності вітаміну Д. Головні завдання асоціації – це підготовка спеціалістів, медичних сестер, вчених в області дефіциту і недостатності вітаміну Д. Це проведення епідеміологічних досліджень і взагалі досліджень. Це популяризація знань серед пацієнтів і населення. Це організація курсів, конференцій. І це участь в міжнародних конгресах. Ми їздимо по всій Україні і в районних центрах, в обласних центрах проводимо такі конференції, присвячені дефіциту та недостатності вітаміну Д. На другому міжнародному симпозіумі в Польщі очолює асоціацію професор ЕВІДАС, професор Плудовський. Мені приємно, що він у нас сьогодні на конференції. Ми мали великий грант, приїхала українська делегація і брала участь в цій конференції. Також ми проводили конференцію в Чернівцях, проводили конференцію в Києві, на яку приїхав професор Холік, професор Плудовський. Вітамін Д – дефіцит, проблема національного здоров'я. В Португалії професор Маскаранос, згадайте, кадри. Це в Порту, в Лісабоні конференція, в госпіталі Лісабону ми проводили цю конференцію. Це члени нашої асоціації виступають по телебаченню, газетах, ми маємо багато публікацій. Мені повезло, я є членом експертної групи, яка готувала і буде готувати рекомендації практичні по використанню вітаміну Д при дефіциті та недостатності. Ми беремо активну участь в міжнародних конференціях, в Абу-Дабі конференція дефіцит вітаміну Д і саркопенія. Ми отримали фактично перший приз. Президент відділення нагороджений цією нагородою ЕВІДАС, яка таку нагороду мають 5 членів ЕВІДАС керівництва і 3 представники Сполучених Штатів Америки, 2 поляки і представник України. От ми якраз ті, хто отримали нагороду, я стою рядом із професором Холіком.
які наукові дослідження виконуються Евідасом в Україні. Це дослідження епідеміології дефіциту і недостатності, це вплив вітаміну D на фізичний розвиток у дітей, зв'язок між вітаміном D дефіцитом і захворюваннями у дітей, дефіцит і недостатність вітаміну D і дефіцит і недостатність вітаміну D і саркопенія, роль дефіциту вітаміну D в генезі неврологічних захворювань, вітамін D дефіцит і прискорене старіння, і вплив вітаміну D на кісткову і м'язову систему, шляхи корекції дефіциту. В своїй доповіді я покажу основні наші епідеміологічні дослідження, які ми виконали, щоб ви показали, щоб ви побачили, яка ситуація зараз в Україні з статусом вітаміну D. У 2011 році були професором Пінклі, який зараз разом з нами, він один, ви бачите, після професора Холіка, професор Пінклі, який брав участь в створенні перших рекомендацій, присвячених дефіциту недостатності вітаміну D. Згідно цих рекомендацій визначили, що дефіцит вітаміну D – це коли рівень 25 гідроксивітаміну D менше 50 наномоля, або менше 20 нанограм, недостатність від 50 до 75 наномоль, від 20 до 30 нанограм, ненормальний рівень від 75 до 125 і від 30 до 50. На цій позиції ви бачите карту України, де ми проводили дослідження. На жаль, виявилося, що в Україні тільки 4% населення має нормальний статус вітаміну D. Решта має дефіцит або недостатність. Зі зниженням рівня 25-гідроксивітаміну D відповідно збільшувався рівень парадгормону, і тому ми виявили 11,8% вторинного гіперпаратиреозу серед обстежених. Кількість хворих з гіперпаратиреозом збільшувалася з віком. Фактично в усіх вікових групах, в яких ми проводили дослідження, показники рівня 25-гідроксивітаміну D були нижче нормативних нормальних показників. Найбільший рівень вітаміну D був в серпні місяці і влітку. Це були перші результати з України, які війшли в статтю «Вітамін Д статус в Центральній Європі», і яка опублікована в міжнародному журналі ендокринології. Жахливо те, що найбільший дефіцит, ще одна наша стаття, вплив сезонного фактору, спостерігається у людей літнього віку, саме в лютому місяці, з лютого місяця по квітень місяць. І тому в цей період можуть спостерігатися переломи навіть у людей, які не виходять на вулицю, тому що у них спостерігається такий великий дефіцит. Потім ми провели нове дослідження, яке включило 3460 пацієнтів Українського науково-медичного центру проблем остеопорозу. Ми виявилося, це фактично всі пацієнти, які приймали кальцій і вітамін D в тих препаратах, які відомі в Україні і в світі. Це 400, від 400 до 800 міжнародних одиниць вітаміну D і кальцій десь від до 1000 міліграм на добу. Виявилося, що і в цих пацієнтів спостерігається виражений дефіцит у 34%, 31% недостатність і тільки в 32% спостерігаються нормальні показники. При тому дефіцит спостерігався і у пацієнтів у дорослих обстежених і у людей літнього віку. Найнижчий рівень вітаміну D був у людей старше 80 років. Найвищий у дітей від року до 9, ну це тому, що матері звертають цей період уваги на них і вони більше приймають вітаміну D. Ми можемо на цій прозірці бачити сезонні споріння вітаміну D в Україні. Ви бачите, які показники влітку, і показники збільшуються в серпні і в
вересні, а взимку вони надзвичайно низькі. Показники січня місяця, ми спочатку думали, що це артефакт, але швидше за все в січні місяці в Україні дуже багато свят. І на свята кожна сім'я старається, щоб все було краще на столі, в тому числі і хороші продукти, які мають місяць вітамін Д, тому там дефіцит менший. Ви бачите, що і в дорослих, і в дітей влітку за рахунок сонячної енергії спостерігається суттєвий приріст рівня вітаміну Д. Ми провели цікаве дослідження. Є така ідея, що населення, яке живе ближче до сонця, в горах над рівнем моря, десь біля 1000 метрів, то в них рідше спостерігається буде дефіцит вітаміну Д. Виявилось, ми проводили дослідження в Верховині разом з професором Пантієвим і його сином. Виявилося, що в Верховині 21% пацієнтів мають нормальний рівень вітаміну Д. Тобто ніде в Україні такого не спостерігалося. Третє дослідження – це дослідження, яке проводилося, ну, це результати дослідження того, яке ми проводили, є зв'язок з географічною широтою дефіциту вітаміну Д. І в Україні високі показники дефіциту, в зв'язку з цим треба створювати національні програми, створювати продукти для корекції дефіциту і профілактики дефіциту. Ми разом із Інститутом харчових технологій, разом з нашою лабораторією гігієни харчування створили хліб, збагачений колекальциферолом. І цей хліб, як показали наші результати досліджень, фактично за 2 місяці суттєво збільшував рівень вітаміну Д у обстежуваних пацієнтів. У нас разом з Балацькою розроблений був алгоритм по менеджменту хворих з патологією, в'язово-скелетною патологією і дефіцитом вітаміну Д. Третє наше епідеміологічне дослідження було виконане в минулому році, і воно стосувалося зв'язку рівня 25-гідроксивітаміну Д з індексом маси тіла у постменопаузальних жінок. Метою було визначити, чи є зв'язок між цим рівнем і ожирінням у жінок. Було обстежено 1007 постменопаузальних жінок віком від 50 до 89 років. Вони були розділені на 6 груп. Третя група – це пацієнтки з надмірною масою тіла, так званий overweight, але ще немає ожиріння. Четверта група – ожиріння першого класу, п'ята група – другого класу і шоста група – третього класу. Коли ми провели дослідження, виявилося, аналізували в усіх вікових групах 50-59, 60-69, 70-79 і 80-89 років. Виявилося, що в усіх вікових групах у пацієнтів з ожирінням рівень 25-гідроксивітаміну Д значно вищий. Кількість пацієнтів, які мали недостатню масу тіла, тобто індекс маси тіла менше 18,5, було тільки 16, тому ми їх не аналізували і не було статистичних достовірних даних при аналізі, коли проводили великий аналіз. При, знову ж таки, в віці 60-69 років пацієнтки з ожирінням першого і другого класу мають нижчі показники рівня 25-гідроксивітаміну Д, 70-79, 80-89 років. Зі збільшенням індексу маси тіла і збільшенням маси тіла відповідно знижується рівень 25-гідроксивітаміну Д. Ми створили, ось на цій прозвітці ви бачите, що у групу пацієнтів, у жінок, які мали ожиріння першого та другого класу, рівень вітаміну Д, рівень 25-гідроксивітаміну Д був значно нижчий. І найгірші показники
дефіцит був вікових групах, був серед жінок з ожирінням першого класу, другого класу і третього класу. Ми провели такий статистичний аналіз по всій квадрату, тобто подивилися кількість пацієнтів, які мали нормальні рівні вітаміну D серед пацієнтів з ожирінням першого класу, другого класу і пацієнтів з нормальними показниками. Ви бачите, наскільки нижче пацієнтів з нормальним рівнем вітаміну D серед жінок, які мають ожиріння. Виявилося, що найгірше ожиріння в плані дефіциту вітаміну D впливає на жінок зимовий період, тому що саме в цьому періоді спостерігається виражений дефіцит. І нарешті останнє дослідження, на якому я хотів передостання, на якому я хотів би звернути вашу увагу, це визначення рівня 25 гідроксивітаміну D у дітей. Рядом з нами є школа, я не буду називати який номер. Ми обстежили 132 учні цієї школи, 64 дівчинки і 68 хлопчиків. Дослідження показало, що тільки 16% дітей мали нормальний статус вітаміну D. 41% мали дефіцит і 42% мали недостатність. В сезон збільшення рівня вітаміну D було в літній період, але найбільш нас вразили показники, які свідчили про те, що дефіцит був більший залежно від рівня статевого розвитку, по донору. І от пацієнт, діти із третьої групи статевого розвитку мали найгірші показники. Це є не зовсім добре, так як саме в цей період формується пік кісткової маси. І якщо він недостатній, то ця буде група складати групу ризику щодо розвитку остеопорозу. Наша спільна стаття з професором Фунтовським, надрукована в журналі стероїдної біохімії і молекулярної біології, рекомендації по сапплементації вітаміном D. Я не буду зупинятися на групах, вони і по тих кількостях вітаміну D, який ви повинні отримувати і призначати. Все це є на нашому сайті osteoporosis.com.ua. Але хочу показати наше дослідження. Ми брали 3000 міжнародних одиниць холекальциферолу. Це був препарат Оледетрим. Досліджували через місяць, через 3 місяці. Ті, хто будуть займатися дослідженням вітаміну D, тобто 25 гідроксивітаміну D, повинні пам'ятати, що показники не параметричні. І тому потрібно використовувати не тільки проводити аналіз параметричними показниками, а й непараметричними філоксон, маму у їдні. Ну от ви бачите, що фактично вже через місяць після лікування фактично збільшилась рівень 25 гідроксивітаміну D і група вирівнялася, появилися показники нормального розподілу. Що цікаво, що там, де рівень вітаміну D був найбільш низький, там був найбільший приріст. Там, де він був низький, але незначно, приріст був незначний в цих групах. Ну от ви бачите, як змінювався рівень 25 гідроксивітаміну D через протягом другого візиту, через місяць і через 3 місяці. Фактично, надзвичайно легко можна коригувати рівень вітаміну D. Ми використовували показник ЕКОС, це показник, який дає змогу оцінювати якість життя у людей з захворюваннями кістково-м'язової системи. І от ви бачите, що цей показник зменшувався, а це свідчить про те, що покращувалася якість життя у пацієнтів, які приймали вітамін D. Зменшувалась виразність больового синдрому. І нарешті остання частина
моєї доповіді, вона буде стосуватися саркопенії. Це нове захворювання, повторюю, захворювання. Якщо рік назад це був синдром геріатричний, то зараз вже захворювання, яке зі збільшенням населення літнього віку буде збільшуватись кількість пацієнтів з саркопенією. Для лікування саркопенії надзвичайно важлива лікувальна фізкультура, корекція харчування. Хочу зауважити, що ми проводили з моєю ученицею Дзирович дослідження наших жінок, розділили їх на дві групи. Одна група до 1 грама, яка вже лавувала протеїн, і друга більше 1 грама. Виявилося, що з віком різко збільшувалась кількість пацієнтів, які приймали до 1 грама. Тобто вони в віці старше 80 років складали біля 60%. А норма від 1,2 грама на кілограм маси тіла до 1,5. Ми використовуємо гімнастику Отаго для цих пацієнтів. Ну і я вже показував наші результати. Завершити свою доповідь я хочу словами геніального, легендарного нашого вчителя Дмитра Федоровича Чеботарьова. Лікар будь-якої клінічної спеціальності повинен знати особливості дії лікуючих засобів на старіючий організм, принципи терапії людей літнього віку. Вітамін Д, мабуть, як не один засіб терапії, профілактики і лікування є геріатричним засобом, який потрібно, щоб приймали люди літнього віку. Тому ми повинні знати про особливості його дії на старіючий організм. Це знаменитий філософ китайський Лао Цзи, який говорив, будь-яка довга дорога починається з першого кроку. Ми займаємося активно дефіцитом і недостатністю вітаміну Д десь 3 роки. Зробили багато кроків вперед, але ще більше треба зробити. Довга дорога починається з першого кроку. Спасибі, все найкраще. Фантастично, дякуємо. Цвіті для професора. Браво! І якщо є коментарі і питання. The comments or questions, please. You're very welcome. If there are no comments. So it's my great